Вітаю вас в ефірі з підсумками тижня програма «Служу Україні». До 2017 року чисельність Збройних сил має становити 115 тисяч осіб. Деякі підрозділи забезпечення скоротять, а бойові частини стратегічного значення навпаки збільшать. На зміну солдату строкової служби прийде професійний воїн-контрактник. Про це повідомив заступник міністра оборони України Олександр Олійник на урядовій прес-конференції під назвою «Збройні сили України на шляху реформ». У власності вітчизняного оборонного відомства чимало територій та об'єктів, які нині не використовуються. Гроші від їх продажу могли б піти, наприклад, на придбання житла для військових, або ж модернізацію та закупівлю нового озброєння. Я вірю, що реформи будуть ефективними і наші Збройні Сили перейдуть до професійного принципу комплектування та забезпечення бойової підготовки. Високопосадовці переконані, майбутнє за професійною армією. А от стати контрактником буде непросто. Відбиратимуть прискіпливо, а перевагу надаватимуть кандидатам із вищою освітою та знанням іноземної мови. Це завдання може вирішуватися лише комплексно, разом зі створенням сприятливих умов служби і бойової підготовки, встановленням належного грошового забезпечення, вирішення проблем житла для контрактників та багато інших питань. Але не слід забувати про моральний аспект. Реформа торкнуться і галузі освіти. У військових вишах збільшиться кількість цивільних студентів, які після 4 років навчання ставатимуть курсантами. А у військах буде введено новий предмет – воєнно-ідеологічна підготовка особового складу, спрямований на зміцнення морального духу армійців. Передбачається, що ідеологічна робота стане невід'ємною складовою бойової підготовки та повсякденної діяльності військ. Військових перевдягнуть в оновлену форму. Польовий одяг матиме сучасний, так званий піксельний малюнок. Крій однострою стане зручнішим для щоденного носіння. До речі, у деяких військових частинах вже встигли випробувати новий камуфляж. Ця одежа повинна бути міцна, легка, прозора для повітря і в той же час не прозора для вологи і таке інше. Однак на підставі цього сьогодні вже експериментально приймаються до окремих підрозділів військових частин ця нова військова форма і, звичайно, з усіми іншими заходами, які необхідно до неї додавати. Цієї осені має відбутися останній призов на строкову службу. Чи охоче підписуватиме молодь контракт? Та яким буде українське військо після 2017 року, покаже час. У Київській експоплазі приймали гостей. Виставка «Сучасні заклади освіти 2013» проходить вчетверте і вже набула міжнародного статусу. Серед тисячі навчальних закладів – більше сотні вищих. У цій когорті і Академія сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. У такому заході виш взяв участь вперше, та це не завадило отримати перемогу за найкращий стенд і завоювати симпатії відвідувачів. Сьогодні Академія є провідним вищим військовим навчальним закладом Міністерства оборони України. У стінах вишу виховали не одне покоління офіцерів. Тут годують високопрофесійних, національно свідомих, морально та фізично загартованих фахівців. Ми, власне, проводимо роботу в областях України шляхом виїзду офіцерів, найкращих офіцерів Академії, де намагаємося донести до людей те, що сьогодні служба в Збройних силах є надзвичайно почесною. Якщо проаналізувати останні 3 роки вступної кампанії до нашого навчального закладу, то безперечно висновок один – це зростання авторитету серед молоді України. З кожним роком Академія набирає все більше популярності. Один із представників вишу – четвертокурсник Георгій Татаріков. Юнак відзначив, їхнім закладом цікавилися чи не найбільше. Тільки у перший день роздали понад 500 запрошень. Наступного Академію презентували ліцеїстам-богунцям. Адже для них це чудова можливість в подальшому вивчати військові дисципліни, а ще вдосконалювати знання іноземної мови і відвідувати інші країни. В нашій Академії кожен може реалізувати себе в будь-якому напрямку. Тобто, як, наприклад, коли я поступав, я добре знав іноземні мови та я маю можливість їх вдосконалювати. Я приймаю участь у міжнародному співробітництві, я їжджу за границю та також курсанти приїжджають до нас. Військовим вишам також було презентовано новітні форми і методи мовної підготовки.
Адже академія однією з перших в Україні запровадила інтенсив-метод, коли замість 4 років іноземну опановують протягом 2. Сьогодні не можна уявити морську авіацію без штурманської служби, без її розрахунків та обґрунтованих пропозицій, особливо у ході бойових дій. Адже від неї залежить безпека польотів, чіткість і точність бойової роботи. Детальніше про специфіку роботи штурманів Сакської морської авіаційної бригади дивіться далі у сюжеті. Військовий штурман здійснює візуальну та фоторозвідку, коригування з висоти пташиного польоту артилерійського вогню, а з появою авіаційної зброї – бомбометання і пуска ракет. Ці завдання досить складні, тож у Сакській морській авіаційній бригаді велику увагу приділяють навчанню та вдосконаленню навичок штурманів. Без таких спеціалістів бригада не зможе виконати свої завдання. Не секрет, що мировой гражданской авіації професія штурмана является, ну, можно так назвать, отмирающей. Почему? Потому что современное навигационное оборудование, которое устанавливается на летательных аппаратах, на современных летательных аппаратах, и те задачи, которые выполняет гражданская авиация, они позволяют выполнять полеты, не имея в составе экипажа штурмана. Задачи, те, которые выполняет военная авиация, ну, в частности, военно-морская авиация, они являются, во-первых, они очень разнородные, во-вторых, они достаточно сложные. И без участия штурмана здесь никак не обойтись. Військові колеги завжди з повагою ставляться до штурманів, адже вони мають проаналізувати і видати пілоту курс, висоту і швидкість польоту. Це завдання вкрай відповідальне. Щоб здійснити такі розрахунки, штурмани користуються навігаційною лінійкою NL-10M. На вигляд це звичайна лінійка, але за допомогою пристрою вираховують напрямок та швидкість вітру, кути прицілювання, радіуси та час розворотів. Лінійка NL-10M є основним із щоднорішаючих устройств льотчиків і штурманів, яка дозволяє в польоті розрахувати основні необхідні дані для виконання польоту. Найменша похибка штурмана може коштувати дорого. Тому він має вміти швидко приймати правильні рішення та бути надзвичайно дисциплінованим. Капітан Олександр Кликов в морській авіації вже 8-й рік. Каже, що пишається своєю професією і задоволений службою в Сакській морській авіаційній бригаді. Попав служити в морську авіацію в 2005 році. До цього проходив службу в 806-му бойовому авіаційному полку на 124-х. Ну, так как полк сократили, попал сюда. Начинал становление здесь просто штурманом Б-12, сейчас уже являюсь штурманом отряда Б-12. Выполняем задачи по поиску, слежению. Ну, уничтожения не было, ну, как бы можем выполнять задачи уничтожения подводных лодок. Старший лейтенант Ігор Писаренко з неабиякою гордістю розповідає про специфіку роботи штурмана протичовнового вертольота. Його завдання – відстежити та знищити підводні човни. До того ж, він повинен не тільки вивести екіпаж в задану точку моря, де крім води немає ніяких орієнтирів, але і виконати мікронавігацію. Це дуже складна, ну, робота, потребує постійних вичислень, розрахунків. І, от, допустим, якщо летимо в море, в этот район, то мы рассчитываем время, расход топлива. Расход топлива особенно актуально, потому что находится далеко от берега. Сьогодні спеціальність військового штурмана користується великим попитом як у військовій авіації, так і в інших силових структурах, де є авіаційні підрозділи. Але протягом останніх 4 років молоді лейтенанти не обирають штурманську службу. Хоча така професія для кожного чоловіка є справжнім доказом мужності та сміливості. В одній із частин Вінниччини строковики вперше сіли за кермо. Під час маршу довжиною майже 100 кілометрів військові автомобілісти вчилися діяти спільно, протистояти нападу на колону та вправно водити бойові машини. Вихід машин по тривозі, огляд та перевірка техніки на зупинках, дотримання дистанції під час руху. Відповідальні та клопіткі завдання навіть для досвідчених військових, не кажучи вже про юнаків, які нещодавно вдягнули армійський однострій. Це забезпечення привалів, відпочинок, підготовка техніки до наступного, тому що він буде здійснюватися в декілька етапів. Цей марш на велику відстань він буде здійснюватися з привалами, люди будуть відпочивати, готувати техніку. Вони, відповідно, їдуть по визначеному маршруту, набувають практичних навичок по управлінню своїм транспортним засобом, дотримання правил дорожнього рухання і, відповідно, практичні навики щодо руху в колонії. Наступний, більш тривалий марш у 250 кілометрів
планують здійснити вже на початку березня. Після закінчення навчань найбільш здібні воїни-автомобілісти будуть допущені до самостійної експлуатації техніки. Нещодавно 45-ту річницю відсвяткував Євпаторійський зенітний ракетний полк. Колектив вітали представники командування повітряних сил, місцевої влади та учнівська молодь. За роки незалежності особовий склад неодноразово залучався до проведення стрільб на державному полігоні Чауда. За результатами командно-штабних навчань «Перспектива-2012» полк отримав оцінку відмінно. Наша частина була сформована в 1968 році на базі Чернігівського учбового центру. За роки існування дислокація частини змінювалася відповідності поставлених бойових завдань. За високі показники бойової підготовки 2007, 2010, 2012 роках наша частина була визнана як кращий зенітно-ракетний полк повітряних сил Збройних сил України. День народження частини святкували урочисто. На плац під звуки оркестру винесли бойовий прапор. Далі усім присутнім продемонстрували прийоми рукопашного бою та зімітували відбиття диверсійного нападу. Щоб посилити ефект від виступу, використовували зенітно-ракетний комплекс «Бук-М1». Велику увагу частина приділяє військово-патріотичному вихованню молоді, тож школярів на святі було багато. І хоча дівчата і хлопці полк відвідують не вперше, вони із задоволенням оглядають техніку та фотографуються біля неї. Серед присутніх були й ветерани, які командували на той час зенітно-ракетною бригадою. Про роки служби згадували зі сльозами на очах. На річниці зустрілися люди, які не бачились майже 25 років. І тільки теплі та радісні спогади залишаться в їхніх серцях. Оружие, которое стояло на вооружении бригады и которое сейчас находится на вооружении нашего полка, оно нас объединяет. Техника, которая старше уже 25 лет, почти 26 лет, она прекрасно работает. Военнослужащие части выполняют на ней учебные боевые задачи. Это прекрасно. Завдяки величезному досвіду, професіоналізму колективу та потужній техніці, полк і надалі залишатиметься у когорті найкращих частин Кримського регіону. Снайпери та школярі зійшлися в турнірі. Професіонали проти переможців змагань зі стрільби з малокаліберної гвинтівки у місті Чернігові. Звичайно, можливості у команд різні, та, як кажуть, перемогла дружба. Адже головне – участь і здоровий азарт. У кожній команді по 5 осіб. Цілі вражали на відстані 50 метрів. Складність завдання полягала у тому, що мішень з'являлася всього на 10 секунд. Тому вміння швидко прицілитися відігравало не останню роль. Найемоційнішою стала дуельна стрільба між командами. В ній учасники мали якнайшвидше вразити мішені суперника. Основи стрільби у нас були вправи, які розраховані на кмітливість, на вміння швидко орієнтуватися, вести швидку стрільбу. Снайперам довелося змінити гвинтівку «Драгунова» на пневматичну гвинтівку ТОЗ-8. І хоча за своєю будовою вона дещо відрізняється від звичайної для них зброї, відстрілялися досить пристойно. Проте командна перемога дісталася школярам Чернігівської загальноосвітньої школи номер 32. І за доброю традицією організатори заходу вручили переможцям кубки, медалі та грамоти. Більше б таких змагань з залученням молоді, з залученням, можливо, військових, строкової служби. В такому плані, я вважаю, що потрібні такі змагання. Наприкінці зустрічі деснянські стрільці поділилися тонкощами своєї справи та продемонстрували суперникам спорядження вітчизняного снайпера. Команду переможницю запросили до навчального центру. Саме там юнаки зможуть більше дізнатися про цю уславлену професію та постріляти зі справжньої снайперської гвинтівки СГД. Показали свої вправність та влучність і київські старшокласники. Перед учасниками конкурсу «Снайпер столиці» стояли непрості завдання – зібрати автомат на швидкість, спорядити магазин набоями та поцілити в яблучко. Хто виявився найкращим, дізнаєтесь із сюжету. Змагання із вогневої підготовки серед школярів проходять вже 16-й рік поспіль. Головна мета заходу – військово-патріотичне виховання молоді, удосконалення військово-спортивної роботи з допризовниками. Навіть в умовах переходу на контрактну армію кожен юнак має бути підготовлений до захисту вітчизни. Має бути підготовлений і морально, і фізично, тому що кожен юнак – це є захисник.
Цьогоріч після шкільних і районних турів до фіналу увійшли 11 команд. Боротьба була напруженою, а відрив – мінімальним. Відтак важили кожен постріл, кожна секунда у розкладанні та складанні автомата і спорядженні його магазина. Врешті-решт найкращих визначили. Перемогу здобула збірна Деснянського району, а срібло та бронзу завоювали відповідно команди Святошинського і Подільського. Найбільше хвилювання проходить під час стрільби, бо це потрібна неймовірна точність, неймовірна увага. Це дуже складно. Тобто потрапити у таку маленьку мішень, це не так легко, як кажуть, здається. А ще учні демонстрували свої знання з теорії стрільби. Владислав Авраменко до конкурсу готувався більше місяця. Навіть якщо мене розбудити вночі, я зможу розказати усі калібри, все, що знаю про по цьому тесту, тобто навіть найменші деталі. Організатори кажуть, щороку кількість охочих взяти участь у змаганнях зростає, тому в планах вести додатковий конкурс з фізичної підготовки. Виповнилось 100 років з дня народження тричі героя Радянського Союзу, маршала авіації Олександра Івановича Покришкіна. Життєвий і військовий шлях легендарного льотчика вражає. Чимало зусиль Олександр Покришкін доклав у роки Великої вітчизняної війни задля перемоги. У післявоєнний період брав активну участь у розвитку протиповітряної оборони України. Нинішнє покоління військових пам'ятає та шанує цю видатну людину. Перші дні війни. Покришкін під час бою намагається врятувати товариша. Проте його літак підбито. Машина стрімко наближається до землі. Часу, щоб вистрибнути з парашутом, немає. Молодий льотчик розуміє, що шанс вижити майже нульовий. Від удару Олександр непритомніє. Ну, коли очнувся, смотрю, крилі валяються по сторонам, хвост теж відбитий. Ну, я живий, сижу в кабіні. Перший одразу, що стріляться, блін, щоб тебе впасти. Зарядил пистолет и послушал, где же немцы, которые должны меня в плен взять. Проте його ніхто не шукав. У гаю було тихо, займався сонячний ранок, і Олександр вирішив пробиватися до своїх. Ну, чого я тороплюсь? Всегда успею застрелиться. І вирішив ходити по лесу, потім по виноградникам. Ось троє суток вибирався і вибрався к своїм. Олександр Покришкін вважав, що 41-й і 42-й були найважчими роками війни. Молоді солдати без бойового досвіду легко ставали мішенями. Вони не могли конкурувати з німецьким, добре тренованим військом. От він просипається, думає, твоя очередь, к вечору. Смотриш, кого-то нет, ти живий, значить ми завтра, моя очередь. Щоб вижити, потрібно було шукати слабкі місця ворога. І Покришкін вів щоденник, де після кожного польоту занотовував все до дрібниць. Аналізуючи хід повітряного бою, він розробив власну унікальну тактику. Часом вона йшла у розріз з інструкціями, за якими мав діяти військовий льотчик. У нас були інструкції, наставлення, які, звісно, не відповідали по-настоящему тим условиям, які приходилось нам вести бої. Люди писали, які самі не воювали. Перевіривши ноу-хау на практиці, Олександр Іванович відстоював свої ідеї перед начальством. Але переконати офіцерів-буквоїдів було важко. Виникали конфлікти. На уславленого льотчика сипались догани. Йому не давали заслужених нагород. Олександр Іванович, приміняє свої прийоми, він стільки ворогів понаживав, але зато скільки він життя зберіг. Свій досвід Олександр Іванович передавав молодим офіцерам. Він, мов батько, опікувався ними і ніколи не поспішав брати на бойові завдання. Він дуже берег льотчиків. Навіть коли він був командиром дивізії, розумієш, він дуже берег. Значить, зря, як говориться, не випускав, і якщо була можливість, де прикривав і так далі. От за це його дуже любили. Фірмовим маневром льотчика Аса був так званий «соколиний удар». Особливо його дієвість відчувалася при значній перевазі ворога. На великій скорості свалюєш самоліт, пікіруєш, потім міняєш угол і на великій скорості проскакуєш з малим углом, б'єш. Уже не по стрілку, а бьет по бакам ведущего. Это бесстрашнейший человек. Это раз. Самое. Подмога в бою всегда была. Он всегда мог помочь, понимаешь ли, самому этому самому. И, кстати, то, что у него там считается 59 сбитых самолетов, их гораздо больше. З 1943 року Покришкін пересів на американську аерокобру. Навіть досвідчені льотчики не наважувались пілотувати цю машину.
Адже помилок літак не пробачав, одразу входив у штопор. Проте Олександр відчував його інтуїтивно. Я зросся з самолітом. Я чувствував, як своє тіло його. І яких роздумів, розумієте, я чувствував любий маневр. Це був складний технічно і в керуванні літак. Він дуже легко впадав в штопор, але знання саме, які він отримав як авіаційний технік, допомогли Покришкіну опанувати цей літак, і на ньому він літав вже до завершення війни. Сміливий і зухвалий, Покришкін жахав ворога. Ніхто не наважувався з ним зустрітися. Коли Олександр був у небі, німецькі радисти попереджали своїх пілотів, і ті мерщі йшли на посадку. Після другої зірки Героя Радянського Союзу Олександра Івановича хотіли поберегти і запропонували вигідну кабінетну посаду. Але він без вагань відмовився і продовжував воювати. Із дивізії, якою командував Покришкін, 59 льотчиків отримали звання Героя Радянського Союзу. 4 з них стали двічі Героями Радянського Союзу. Після війни Олександр Іванович не зрадив авіації і продовжив освоювати нові літаки. Він в характері був завжди льотчиком. Льотчиком, розумієте? Это его любовь. Вы знаете, когда вот в жизни встречается понятие большой любви на всю жизнь. Так вот, к авиации у него большая любовь. Вот с детских лет, когда он первый самолет увидел, и до последних, когда он до 62-го года летал. В день ювілею у столичному будинку офіцерів зібралися друзі, товариші по службі і учні легендарного повітряного аса. Слово «армія» у кожного із нас асоціюється зі зброєю, потужною технікою та мужніми чоловіками. Але в лавах захисників є й багато жінок. Вони обіймають керівні посади, тренуються на полігонах та заступають на бойові чергування. І вітання вони отримують як на 23 лютого, так і на 8 березня. Армія як жінка. Для неї герої – особистості цілеспрямовані та сильні. І статут не головне. Це частина мого життя. Для мене армія – це моє життя. Я не бачу собі в іншій сфері. Не останавливатися на досягнутому. У Збройних силах України служать близько 17 тисяч жінок. У переважній більшості – частинах і з'єднаннях повітряних та сухопутних військ. В армію йдуть з різних причин. У Ольги такий вибір був неочікуваним, адже вона завжди мріяла стати лікарем. Оце мрія моя була з дитинства, наскільки я, от, скільки себе пам'ятаю, я є лікар. Це от білий халат, це настільки було моє. І для мене було вже неважливо, буду я в армії, буду я десь інші. Головне, щоб це було пов'язано з медициною. І жінці таки вдалося втілити мрію у життя. Для мене якби життя таке поділено на дві частини. Оце от життя моє до служби і після. Для того, щоб солдатом спілкуватися на рівні, я так само мусила пригати, мушу і знати, що таке от прыжки, проходити ті підготовки, вивчати. Ну, тому що я не зможу з ними бути на рівні. А от Юлія з військової родини пішла по стопах батька. Мені було цікаво саме військова топографія. Це робота з картами. Ми, коли я вчилася, проходили військове стажування в селі Калинові. Ми літали на вертольоті, робили зйомку Львова, Самбора. Тому це цікаво дуже. Найскладнішим за 17 років служби в армії для неї був перший стрибок з парашутом. Пройшло 3 місяці після моєї підготовки, коли я здійснила свій перший прыжок. Було дуже страшно. Я не бачу собі в іншій сфері. Я себе дуже комфортно почуваюся в армії серед чоловічого колективу. Дуже часто у жінок військовослужбовців і чоловіки військові. В таких сім'ях розуміють одне одного, адже перебувають у рівних умовах, дихають одним повітрям – армійським. До того ж, мати за чоловіка офіцера почесно. Принаймні, так було раніше.
Мені свекруха коли сказала, в мене, виходить, свекор військовослужбовця був. І вона сказала, куди нитка, туди іголка. В інших арміях світу – США, Великобританії, Норвегії, Китаї, Ізраїлі – жінки виконують бойові завдання. Їм дозволено служити на флоті, навіть на підводних човнах, а також бути капітанами бойових кораблів. Відповідно, вони отримують і заслужені звання – генерал-майора, генерал-полковника. Беруть участь жінки і в миротворчих місіях. Не виняток і наші представниці. Для того, щоб літати, мені доведеться стати офіцером. Я вважаю, що справжнім офіцером можна стати тільки тоді, коли пройдеш срочку і побуваєш в бойових діях. Яка ж понюхаєш пороху, тільки тоді з людини може вийти офіцер. Якщо служити рік, то служити його або на Україні, або десь в бойових діях. Краще приймати участь в бойових діях. І хоча до жінки в погонах в суспільстві ставляться по-різному. Вони потрібні вдома, займатися господарством. Жінки в армії потрібні. По-перше, захищати вітчизну, дуже багато бажань є не тільки в чоловіків, але й в жінок. Такі рода військ, такі види військ, як війська зв'язі. Там без жінських рук не обійдешся. Вони все одно доводять, що можуть служити на рівні з чоловіками. В Україні в вооружених силах командиром екіпажу літає тільки Тетяна Ніколаївна. Більше у нас нету таких. Тому свого командира чоловіки на руках носять. Перший політ Тетяна здійснила в 16 років в аероклубі. Хотіла керувати літаком, а вийшло вертольотом Мі-8. Я не жалею. Правда, хотіла Мі-2, після учебного вертольота, на бойовому Мі-24 літати. Успокаювала себе на ньому, крилишки якісь маленькі, щось більш схоже, все ж ближче самоліт. Не знаю, люблю я цей вертольот Мі-8 і ні капельки не жалею. Жінка має 330 годин нальоту. Свою професію на жодну іншу не проміняє. Може, к собі з яким-то більшим уваженням отношусь, що я щось можу, помимо того, що мити кастрюлю, воспитувати дитину і робити якісь господарські роботи. Я цим горжусь. Героїні нашого сюжету – військові різних спеціальностей, але об'єднує їх служба на благо людей та батьківщини. Ось такі вони – сучасні українські амазонки. Українці – співуча і талановита нація. Підтвердили це і учасники Свято-Георгіївського міжнародного православного фестивалю культури та творчості. Започаткований торік проект допомагає виконавцям розкрити таланти, а глядачам – духовно збагатитися. Фестиваль об'єднав такі напрями творчості, як спів, танці і навіть акробатику. Щоб вийти на сцену, потрібен неабиякий талант і невтомна робота над собою. Проте для організаторів цієї творчої зустрічі найголовніша складова – духовна. Тож долучитися міг кожен охочий, єдина умова – вік – до 40 років. А найменшим виконавцям ледь виповнилося 10. Багато разів були на сцені і нам подобалося. Перші-другі місця, нас хвалили. Понад 30 творчих колективів намагалися завоювати прихильність журі та зірвати найгучніші оплески. Благословити та привітати учасників фестивалю, який проводиться за підтримки Міністерства оборони України, запросили архієпископа Августина. Для мене у цій справі важливе те, що пісня сьогодні може бути одним із чинників військово-патріотичного і морального, і духовного виховання молоді. Та артистів ансамблю пісні і танцю Збройних сил України. І поки наймолодші конкурсанти готувалися до виступу та отримували останні настанови, на сцені професіонали показали справжній майстер-клас. Ми дуже раді, що ми приймаємо участь в цьому фестивалі. Хочеться, звісно, пожелати нашому підростаючому поколінню творческих успехов, достижений. Это наше будущее, наша замена. Хочу побажати всім учасникам фестивалю творчих успіхів. Сподіваюсь, що цей фестиваль стане доброю традицією і буде грати велику роль у вихованні дітей. І сподіваюсь на його подальший успіх цього фестивалю. Участь у фестивалі безкоштовна, тож усі, хто прагне привернути увагу до духовності та культури, зможуть долучитися.
а найкращі конкурсанти виступлять у фінальному концерті, який запланований на травень. На сьогодні це всі новини. Ви дивились програму «Служу Україні». Хай щастить!